вечір. В ефірі столичні теленовини. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Переназивали вулиці, обговорювали бюджет та знову згадали про будівництво біля героїв Дніпра. Подробиці засідання депутатів Київради. Канадський досвід в Україні. До столиці приїхали іноземні інструктори навчати поліцейських патрульних. Київський марафон на вихідні паралізує транспортний рух у столиці. Які вулиці перекриватимуть, розкажемо в СТН. Майстри гідроакустичної техніки відзначають ювілей. Про неймовірні розробки Київського науково-дослідного розкажуть наші журналісти. Втрати на Східному фронті. У зоні АТО загинув військовий. Один боєць зазнав поранень і одного контузило. Інтенсивних обстрілів минулої доби зазнав Маріупольський напрямок. Проросійські війська накривали вогнем Водяне, Чермалик, Широкине, Старогнатівку. Поблизу Тарамчука били з мінометів калібру 82 мм. На Донецькому напрямку під обстріли потрапили позиції сил біля Авдіївки, Пісків та Опитного. Бойовики ведуть розвідку території, помічені 4 ворожі безпілотники. Загалом за минулу добу бандитські угруповання здійснили 40 обстрілів, а сьогодні від опівночі і до 18-ї вечора – 12. Більше подробиць з передової від речника Міноборони. Підтверджені втрати противника за минулу добу – 3 загиблих і 12 поранених окупантів. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Зокрема, у Новоазовський район Донецької області привезли 25 одиниць військової техніки, зокрема, гаубиці Д-30, самохідні артилерійські установки, зенітно-ракетні комплекси ОСА. Також туди прибуло 80 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Канадські інструктори навчатимуть українських правоохоронців. Перша група експертів вже прибула до Києва. Працюватимуть з патрульними, поліцейськими, слідчими та криміналістами. А ще Канада надала Україні 8 мільйонів євро благодійної допомоги на необхідне обладнання. Вадим Ярошенко про це більше. Канадський досвід та знання в Україні. Протягом найближчих 3 років канадські фахівці навчатимуть наших патрульних та поліцейських. Перша група експертів прибуде в Україні до 20 листопада. Грегорі та Сара – одні з тих канадських інструкторів, які прибули до Києва для тренувань. Кажуть, за відведений їм час пробують передати якомога більше своїм українським колегам. Ми розробимо план, скоординуємо наші дії та ідеї співпраці з українськими колегами, споглядатимемо як під час навчання, так і під час несення служби. Ми побачимо та проаналізуємо, як навчать криміналістів та як вони працюють у місті. Також порівняємо, як в Україні поліцейські поводяться з жебраками на вулицях і взагалі спробуємо передати свій найкращий досвід. Близько 20 канадських фахівців працюватимуть по всій країні до кінця листопада. Навчатимуть як патрульних новобранців, так і досвідчених копів. Ми хочемо реально створити теж нові стандарти в так називаємо community policing, поліція для общества, который пересматривает тоже обучение новым стандартам коммуникации. Это для участковых и тоже для патрульной полиции. И тоже, конечно, для других направлений, как такая криминальная полиция, следователи и так далее. Для українських правоохоронців канадці розроблять спеціалізовані навчальні програми з нагляду етики та запобігання домашньому насиллю. Ми допомагатимемо розвивати концепції національної поліції в таких сферах, як права людини та гендерна рівність, випадки сексуального та гендерного насильства, насильство в сім'ї, моральні цінності у сфері організації роботи поліції на основі розвідувальної діяльності. У Нацполіції сподівається, що співпраця з канадськими фахівцями допоможе збільшити рівень довіри до поліцейських, до рівня, що є у Канаді. Довір'я у поліції в Оттаві десь около 95%. Всі громадяни 95% населення довіряють канадським поліцейським. Це дуже важливо. І мені теж дуже важливо, як для голови Нацполіції, що ось ці люди, канадські поліцейські, які приїхали допомагати, наставляти наших поліцейських на істинний путь. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Київрада перейменувала Московську площу, проспект Возз'єднання та вулицю Патріса Лумумби, а також внесла певні корективи до міського бюджету. Подробиці засідання у Юлії Почевалової. Ще на початку засідання мер Києва Віталій Кличко наголосив на важливості коригування цьогорічного кошторису столиці. Адже місту вдалося суттєво перевищити заплановані показники. Ці кошти влада спрямує на впорядкування боргів міста та потреби житлово-комунального господарства. Цей проєкт передбачає
Коригування бюджету за двома напрямками. Перший – впорядкування боргів столиці, та другий – кошти для житлово-комунального господарства. Основою для коригування є перевиконання бюджету міста за 8 місяців на 3,5 мільярда гривень. Це дуже гарний показник, і це показує, наскільки ефективно ми почали працювати. Тож додаткові кошти для житлово-комунального господарства є вкрай важливими, наголосив Віталій Кличко. Поза як існує необхідність розрахунків ЖКГ під час підготовки до опалювального сезону. І для цього передбачено майже 500 мільйонів гривень. Мер Києва зазначив, що це дуже нагальні питання, і закликав депутатів Київради ухвалити їх. Ми входимо в опалювальний сезон. Готувалися до нього в складних умовах, коли були заблоковані рахунки Київенерго, що потягнуло за собою проблеми з плановими ремонтами і з перекладанням труб та інші проблеми. Як ви знаєте, я вже розпорядився почати подачу тепла в лікарні, дитячі садки, школи і інші об'єкти соціальної інфраструктури з 10 жовтня. Попри те, що опалювальний сезон ще не почався, в кулуарах Київради вже від ранку було доволі спекотно. У суперечках за власну правоту зійшлися противники забудови біля метро Героїв Дніпра і ті, хто не проти, аби там все ж таки з'явився торгівельно-розважальний центр. У мене діти ходять в це метро. Ходять в це метро. Вам і що ви вважаєте нормально? Нормально. Вкотре до активістів, які протестують проти будівництва, звернувся мер Києва і знову попросив не спекулювати на цьому питанні. На Героїв Дніпра сьогодні тривають роботи по плану укріплення станції метро та облаштування гідроізоляції. Це необхідно зробити. Їх треба завершити, поки дозволяють погодні умови. Роботи здійснює метробуд. Я розумію незручності для мешканців. Та потрібен ще деякий час, щоб якісно зробити необхідний ремонт. Ще раз хочу наголосити, будівництво торговельного комплексу буде відбуватись лише за згодою громади. Пристрасті в кулуарах майже вщухли, однак активісти вирішили не йти. Влаштували спочатку сидячий протест, потім створили живий ланцюг із гучним звуковим супроводженням. Попри певні складнощі, депутатам все ж таки вдалося потрапити до сесійної зали після перерви і плідно попрацювати. Одне із довгоочікуваних рішень ухвалили для жителів сумнозвісного будинку на вулиці Мілютенка, 23А. Було дозволено розроблення проєкту землеустрою зазначеної земельної ділянки, де побудуються будинки. Люди, які проживають в будинку вбивці на Мілютенка, будуть переселені в ці будинки. Ці будинки, які прийнято рішення і комісія прийняла рішення про те, що вони повинні бути зруйновані і зруйновані. І на їх місці знову ж построюється інше житло. Вдалося досягти порозуміння і в голосуванні за зміни до бюджету. Щоправда, тільки з другої спроби. Зокрема, ухвалили дострокове погашення боргу. Йдеться про анулювання облігацій внутрішньої місцевої позики Київради. З першої спроби не вийшло через політичних популістів. Проголосувала за дострокове погашення боргу сумою 1,9 мільярда гривень. Чому достроково? Чим раніше ми погасимо наші борги, точніше не наші, а тих попередників, як то кажуть, які їх взяли до нас, тим менше ми будемо щодня платити за відсотки за користування цим кредитом. Тобто щодня місто Київ сплачувало би 800 тисяч гривень за обслуговування цього боргу. А ще Київрада перейменувала проспект Воз'єднання на проспект Соборності. Вулиця Патриса Лумумбові тепер носитиме ім'я Іоанна Павла ІІ, а Московська площа стала Деміївською. Також депутати надали статус скверу двом ділянкам у Солом'янському та Деснянському районах. І надали ділянку на вулиці Лаврській музею «Меморіал жертв Голодомору». Юлія Почивалова, Івана Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Виявити у глибинах морського простору ворожі підводні човни, міни, торпеди і навіть плавців-диверсантів. Непрості військові завдання допомагає вирішувати спеціальне обладнання. А прилади, за якими вже полюють чимало військово-морських держав світу, виготовляють українці. Київський науково-дослідний інститут гідроприладів. Нові розробки показали ексклюзивно нашим журналістам. Вертоліт опускає на дно моря прилад, який в радіусі кількох кілометрів виявляє всі рухомі предмети. Його завдання – класифікувати все помічене і передати інформацію військовим. Якщо інформація надводний корабель, вона цю інформацію не передає. Якщо це підводний човен рухається, тоді вона передає цю інформацію на командний пункт.
Ця ідея не нова. Подібними системами науковці забезпечили флот ще кілька десятків років тому. Тепер же застарілий півторатонний прилад вони пропонують замінити на ефективніший і значно менший – 90-кілограмовий. Всі покладені на нього функції виконує ось ця маленька куля. Гідроакустична прийомна система і вся електронна система складна, яка займається прийомом і обробкою, і класифікацією сигналів, вона оце знаходиться в цьому шарику. Аби військові могли уточнити координати підводного човна і застосувати потрібне озброєння для його знешкодження, науковці виготовили ще одне осучаснене обладнання – авіаційні радіогідроакустичні буї. Їх скидають літаки чи гелікоптери у море, а буї передають на їх комп'ютер всю інформацію про об'єкт. А ось цей невеликий приклад циліндричної форми здатен виявити підводних диверсантів. Це станція виявлення підводних диверсійних сил та засобів. Коротше кажучи, пловців, диверсантів, самих по собі або з засобами доставки. На скутерах вони можуть бути, на міні-субмарині. Цей прилад називається «Тронка» і попереджає про наближення диверсантів за кілометр. Тому може вберегти від нападу як кораблі на відкритому рейді, так і об'єкти берегової зони. Всі ці розробки нині проходять випробування. Іспитання ми будемо проводити тоже в интересах нашего флота, который, наших военно-морских сил, которые проявили интерес к тому, чтобы переоснастить наши корабли и нашим оборудованием. Окрім вітчизняних військово-морських сил, новими розробками київських науковців зацікавилися і інші військово-морські держави світу, яких загалом 64. Їх приваблює якість наших новацій і ціна, яка у рази менша, ніж зарубіжні аналоги. За 60 років ми створили суттєвий науково-дослідний потенціал, і взагалі в світі є лише 5 держав, які вміють розробляти і виготовляти гідроакустичну техніку. А решта, 58 держав, є потенційними покупцями нашої продукції. Варто зазначити, що всі розробки столичні науковці здійснюють за власні кошти, зароблені в іноземних інвесторів. Зокрема, китайці замовили створення кілька ноу-хау для свого флоту. Жодної копійки з державного бюджету ми не отримуємо. Ми свої ідеї, свої вироби, свої надбання продаємо за кордон, звідти отримуємо кошти. За рахунок цих коштів утримуємо підприємство і вкладаємо їх в нові розробки. Зараз в інституті просувають ідею створення комплексної рубіжної системи захисту морських кордонів нашої держави. Тобто системи, яка зможе контролювати і повітряний простір, і водний одночасно та відбивати напади ворога. Якщо ви володієте ситуацією моніторингу повітряного простору, надводного і підводного, і маєте зброю, ви можете з високою точністю визначити об'єкт, який становить загрозу, і дати команду на його враження засобами вогню. Потенціал Інституту гідроприладів надзвичайний, кажуть розробники. За умови держзамовлення вони могли б заробляти для України сотні мільйонів доларів, продаючи вже готові вироби для військових. А поки що коштами інвесторів за можливості розширюють виробництво та поповнюють колектив із 60-річними традиціями молодими науковцями. Світлана Жаринок, Олег Борщевський, телеканал «Київ». У міській адміністрації сьогодні дякували праведникам світу за подвиги, людяність та самопожертву. 75 років тому вони ризикували своїм життям, аби врятувати його іншим. Цілим єврейським родинам, яких у 41-му чекала вірна смерть. Матеріал Наталки Біловол. Він завдячує їй життям, а вона не вважає, що вчинила подвиг. Долі пані Олени і Олександра переплелись навічно. Їй було 14, коли сусідських хлопчиків з єврейської родини треба було рятувати від невинної смерті. Брат мій зробив люк під письменним столом. Ми жили на другій квартирі, вони жили в першій квартирі. І їх дядя Михаїл вирізав теж у себе люк в коридорі і з'єднав нашу квартиру. І так от прятались ми. Олександрові, а за метрикою Альфреду, тоді було всього 4 роки. Утім, страшні дитячі спогади сьогодні мово жили. В цьому підвалі, от в цьому, між нашими квартирами на вулиці Горького 120, між першою і другою квартирою, підземелі, собственно, 2 роки нас прятали. От благодаря от цим дорогим людям нас з братом спасли.
Ті ж, хто в 41-му під час трагічних подій Бабиного Яру проявив милосердя, кажуть, рятували не євреїв, а своїх сусідів, друзів і хороших знайомих. Сім'я пані Софії тоді допомогла сімом приреченим на смерть. Вони зараз живі всі, всі залишились живі, крім сьомого, дізналися все. Ми, ніхто не вважав, що ми якийсь подвиг зробили. Ми жили люди рядом, сусіди, ми були люди, все. Аби вкотре подякувати за неоціненний подвиг, людяність і самопожертву, з праведниками Бабиного Яру та їхніми дітьми вже традиційно зустрівся і столичний мер Віталій Кличко. Разом з представниками дипломатичних місій європейських країн, представниками релігійних та громадських організацій, міський голова запалив і свічку у пам'ять про жертв Бабиного Яру. Нація, країна, люди ніколи не будуть мати майбутнього, якщо вони не будуть пам'ятати своє минуле. І наше завдання – зробити так, щоб пам'ять про ті події збереглась. Ми повинні шанувати людей, які, ризикуючи своїм життям, життям своїх рідних, своїх сімей, робили все для того, щоб врятувати життя невинних. Мер зазначив, столична влада намагається зробити усе, щоб про трагедію Бабиного Яру ніколи не забували. Днями підписана декларація про створення меморіального центру жертвам Голокосту Бабин Яр. Нарешті у Києві з'явилась і алея праведників. Цим людям грозив розстріл, їм і їх близьким грозив розстріл. Тому таке мужество проявити, яке проявили ці люди, це просто нету слов описати. Тому я хочу їх, якщо він їх благословив, то що я можу зробити, щоб Всевишній, то попросив Всевишнього, щоб він допомагав. Київ чи не єдине місто, яке підтримує праведників і матеріально. Тільки цьогоріч передбачено 5 виплат одноразової адресної допомоги з нагоди державних свят. Зараз дав доручення департаменту соцзахисту тільки в цьому місяці виплатити 2500 гривень кожному праведнику. Зараз ми знайдемо ці гроші, тому що ви до мене звернулись і перед нашою зустрічю, що дійсно нам потрібно допомагати, дехто не живе, а ледь виживає. І тому ми повинні робити все для того, щоб допомогти. Нині у світі живуть близько 2000 праведників, майже 300 з них в Україні. Більше 50 серед цих героїв – кияни. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Понад 70 тисяч клієнтів уже оцінили переваги сервісу «Київенерго» – особистий кабінет з гарячої води та опалення. За його допомогою можна не лише перевірити інформацію щодо нарахувань, а й сплатити за спожиті послуги практично за лічені хвилини. Для цього потрібно лише зареєструватись на сайті компанії. Практично не виходячи з дому, та головне – зручно і швидко. Дедалі більше киян надають перевагу електронним сервісам зі сплати комунальних послуг. І не дарма, переваги очевидні. Я давно сплачую квитанції через інтернет, тому що, по-перше, це заощадження часу. Ти абсолютно не залежиш від того, ти працюєш чи ти не працюєш, чи не треба їхати, не треба стояти в чергах. Ти сів, натиснув кілька клавіш і все, справа зроблена. Тому, звісно, я вітаю появу нового сервісу, це прекрасно. Це іще один крок до полегшення нашого життя. Одразу на сайті «Київенерго» можна побачити позначку «Особистий кабінет» та зареєструватись. Це займає лише кілька хвилин. Потрібно внести ім'я користувача та адресу електронної пошти. Кожен наш клієнт має змогу вносити показання лічильників, як лічильників квартирних гарячої води, так і лічильників квартирних з централізованого опалення. Після того, як внесені показання, ми здійснюємо нарахування, і клієнт може в повному обсязі бачити всю історію нарахувань по фактично внесеним його показанням. Окрім особистого кабінету, кияни завжди можуть звернутися за допомогою до центрів обслуговування клієнтів. Таких у столиці 12, і вони постійно удосконалюються. Починаючи з вересня поточного року, ми збільшили кількість працівників, які обслуговують побутових клієнтів, а також по ряду центрів обслуговування клієнтів збільшили часи прийому. А саме в деяких центрах обслуговування ми приймаємо до 9-ї години вечора. Для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб наші клієнти, які працюють у робочий час, не витрачали свій час на відвідування «Київенерго», а могли звернутися до центру обслуговування вже після роботи у зручний час. У «Київенерго» нагадують, аби щомісяця отримувати в платіжках суми за фактично використану гарячу воду та тепло, необхідно надавати показання квартирних лічильників. Робити це треба впродовж останнього тижня щомісяця, зокрема і в особистому кабінеті. Вероніка Сектим, Михайло Встигнеєв, телеканал «Київ».
Грандіозний забіг відбудеться цими вихідними у столиці. Київський марафон, уже сьомий за ліком. Він збирає тисячі бігунів з усього світу. Захід масштабний, тож вулиці столиці на час проведення марафону масово перекриватимуть. Будьте готові до проблем з пересуванням 8 та 9 жовтня. Зокрема, Хрещатик повністю перекриють протягом 2 днів з 5 ранку суботи до 7 вечора неділі. Там триватиме монтаж сцени. У неділю з опів на 9 до 15 години обмежать рух вже за маршрутом забігу. Водіям слід минати вулиці Хрещатик, Грушевського, Паркову дорогу та Лаврську. Перекриють бульвар Дружби народів, міст Патона, проспект Воз'єднання, Либицьку площу, вулиці Велику Васильківську, Жилянську, Шута Руставелі та Саксаганського. Проляже маршрут забігу і через Еспланадну, Басейну та Бесарабську площі. На Подолі перекриють Контрактову площу, вулиці Костянтинівську, Верхній та Нижній вал. Обмежать рух транспорту і по вулицях Обсерваторній, Січових Стрільців, Львівській площі та Великій Житомирській. Перекриють Михайлівську та Софійську площі, бульвар Тараса Шевченка, площу та проспект Перемоги. Будьте уважні, через марафон змінить свої маршрути і громадський транспорт. Дні польського кіно розпочалися. Цьогоріч у програмі представлено 8 найкращих фільмів польських режисерів. Уперше на фестивалі покажуть стрічки спільного виробництва. Уже в 11-те в Україні показуватимуть польське кіно. Протягом 6 днів глядачам представлять кращі картини, створені за останні кілька років. Більшість фільмів з 2015 року. До того ж, перший раз ми залучили до програми 2 документальні фільми. Фільми є настільки різноманітні, що вам просто буде цікаво і усім, які завітають до нас, подивитися на це, тому що просто жанр є і трошки з історії, і з сучасного життя, і більш психологічне, і то життя родини. На дні польського кіно завітають і деякі режисери, фільми яких показуватимуть під час фестивалю. Тож в авторів стрічок глядачі можуть розпитати усі подробиці знімального процесу та дізнатися більше про польський кінематограф. Тут для нас відкриваються великі можливості для культурного обміну і співпраці, які сприятимуть розвитку стосунків між нашими державами і між нашими кіноіндустріями, між нашими кінематографістами. Традиційний майданчик фестивалю у столиці – кінотеатр «Київ». Саме тут демонструватимуть більшість стрічок програми. Втім, цього року з'явився ще один сінема, який прийматиме фестиваль «Ліра». Кінотеатр «Ліра» наш комунальний, де буде кінт з Кшиштовом Кисльовським. Це квітка традиційна, така як в кінотеатрі, і ми намагалися мінімальну ціну, яку можна робити. Крім столиці, дні польського кіно пройдуть ще й у Вінниці, Луцьку, Одесі, Харкові та Маріуполі. Богдан Бернатко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». І на цьому завершуємо СТН. Зараз маємо нагоду ще дізнатися теми програми «Столиця» на цю годину у ведучого Сергія Дуйка. Сергію, що у вас буде цікавого? Дякую, Лілі. Ми, власне, будемо підсумовувати день, що минає. Ну, здебільшого будемо говорити, звичайно, про роботу парламенту і про ті рішення, які виносилися, дискутувалися і ухвалено їх було, і ті, які, ну, якимось чином, і з якоїсь причини не потрапили, принаймні, сьогодні до порядку денного, і так, власне, депутати щодо них і не дискутували. Будемо говорити і про ситуацію на Сході, будемо говорити про те, як все ж таки продовжує світ, Європа, Сполучені Штати сприймати все те, що відбувається на Донбасі. Є про що поговорити, як і зазвичай. Нашим гостем буде Тарас Чорновіл, політичний аналітик, депутат 3-го, 6-го скликань Верховної Ради України. Тож будьте з нами і активно долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво. Дякуємо. І завершить інформаційний блок новинами спорту Роман Сагай. СТН, не забувайте, буде ще о 23-й. Залишайтеся. Добрий вечір, в ефірі новини спорту. У турецькому місті Конія сьогодні о 21:45 відбудеться матч кваліфікації Кубка світу 2018 між збірними Туреччини і України. Букмекери вважають українців аутсайдером цієї гри. Якщо наші суперники з ними солідарні, то синьо-жовті цілком могли б використати фактор недооцінки на власну користь. У майбутньому матчі Україні через травми не допоможуть Ярослав Ракицький і Віктор Циганков. Замість них у розташування збірної довикликали Сергія Кривцова й Олександра Караваєва. Однією з родзинок поєдинку стане тренерське протистояння. Адже наставник турків Фатіх Терім свого часу тренував Андрія Шевченка у Мілані. Тренерський штаб українців готує декілька сюрпризів для господарів, а гравці налаштовуються виключно на перемогу.
Я не вижу выходить на поле и говорить о одном очке или как мы будем обороняться, понимаете? Нужно выходить на поле с целью победы, правильно? Я поэтому не вижу никакой цели другой. А там уже игра покажет. Я считаю, что психологически главное подготовиться к игре, потому что у них хороший 12-й игрок. Я думаю, мы справимся с этим. То, что касается тактики, значит, однозначно в этой игре она будет играть большую роль. Значит, у нас идет омоложение команды. Значит, точно так же я вижу такое же направление у сборной Турции. Поэтому будет много нового и в тактическом плане, наверное, и в частности, я думаю, в зрелищности игры. Молодіжна збірна України лічені хвилини тому зіграла в 9-му турі кваліфікації до Чемпіонату Європи 2017. Підопічні Олександра Головка у домашньому поєдинку проти Північної Ірландії зіграли у нічию 1-1. За українців на 15-й хвилині відзначився динамівець Бесєдін. Перша ракетка України Еліна Світоліна вийшла у чвертьфінал турніру в Пекіні з призовим фондом 5 мільйонів доларів. У поєдинку третього кола Світоліна у двох сетах обіграла найкращу тенісистку світу – німкеню Анжелік Кербер – 6-3, 7-5. Цієї неділі у столиці вже в 7-му відбудеться Київський міжнародний марафон. Головна бігова подія року в країні. Щороку кількість учасників цих змагань більшає. І наразі воно складе близько 7 тисяч осіб, з яких десь 700 – гості з інших країн. Дистанції пропонують на будь-які смаки. Від 100-метрівки для дітей до, власне, марафонських 42 кілометрів 195 метрів. І хоча на київському марафоні і встановлено призовий фонд – 78 тисяч гривень, основна його функція не спортивна, а соціальна. Зокрема, організатори планують зібрати на благодійність рекордну суму – 550 тисяч гривень – завдяки як пожертвам, так і внескам для участі в пробігу на 2 кілометри. Кожний благодійний марафон, він для фонду завжди особливий, тому що він дає нам змогу не просто зібрати кошти, а розповісти про проблеми наших підопічних, про життя наших підопічних, про їх мрії і про те, для чого ми, власне, збираємо гроші онкохворим дітям. Ми поки що хочемо розвивати любительський спорт, піднімати людей з диванів, взагалі тих, хто не бігає. Ось я сподіваюся, коли цифра учасників сягне близько 10 тисяч чоловік, тоді ми будемо вже більш вкладатися в те, щоб залучати елітних спортсменів. У переддень відкриття у Києві нового баскетбольного сезону його головні дієві особи у столиці дали прес-конференцію у Палаці спорту. Зокрема, з журналістами спілкувалися президент ФБУ Михайло Бродський і головний тренер будівельника Євген Мурзін. На думку останнього, процес комплектації команди ще не завершено. Але завдання перед будівельником стоять чемпіонські. Перша спроба пересвідчитися у цьому з'явиться у столичного глядача вже у п'ятницю. У чоловічій суперлізі будівельник прийме черкаські «Мавпи». А перед чоловічим відбудеться столичне дербі у жіночому чемпіонаті України – «Авангард» – «Тім Скуф». На думку Євгена Мурзіна, якщо прийдуть перемоги, то глядачів на трибунах неодмінно побільшає. Всі різні люди з різним менталітетом, з різним характером. Зараз зробити команду – це першостепенна задача, яка стоїть переді мною. Чемпіонат буде цікавий. 11 команд, в тому році було 9, якщо пам'ятаєте, дві команди зійшли – «Інфіс» і «Динамо Київ». Долучилися у нас 4 команди, будівельник повернувся в Суперлігу. Йому ще, я думаю, десь за місяць-два це стане справжній будівельник. Це було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!